Привіт усім, мене звати Гліб, і це короткий курс середньовічної історії України. Сьогодні ми поговоримо про першого короля Русі Данила Романовича. Його пам'ятник ви могли бачити у різних містах України – Галичі, Тернополі і, звичайно, у славному місті Львові. З'ясуємо з вами, чим прославився Данило Романович. Насамперед, він син Романа Мстиславича. Пам'ятаєте такого волинського князя? Саме князь Роман зміг об'єднати Галицьке і Волинське князівства в одну державу і спромігся на певний час приборкати бунтівне Галицьке боярство. А це було надзвичайно складним завданням. Князь Данило – один із найяскравіших діячів доби середньовіччя. Він відомий як Галицько-Волинський князь, реформатор, далекоглядний політик і мудрий дипломат. Після смерті батька життя Данила та його молодшого брата Василька нагадувало сюжет пригодницького роману. Вони пережили чимало підступних змов та смертельних небезпек. Мати хлопців берегла їх як могла. То рятувала у волинських лісах, то в польських землях, то при дворі угорських королів. Данило Романович боровся за батьківську спадщину і в 1219 році має вже перші успіхи. Відвойовує у поляків Берестейську та Забузьку землі. До 1228 року він зміг відновити єдність Волинського князівства, а за 10 років спромігся остаточно взяти під контроль Галич і відновити єдність держави. Як ви розумієте, князь йшов до своєї мети невпинно. Вперто долав труднощі та зміг досягнути задуманого. Данило був видатним державотворцем і реформатором. Що ж змінюється за часів його правління? Данило Романович провів військову реформу. Під час битви на річці Калка Данило зрозумів, що його армія може протистояти ординцям лише за умови збільшення кількості важкої піхоти. По-друге, він не міг цілковито довіряти боярській дружині. Це і не дивно, якщо пригадати його дитячі роки. Тому князь і створює нове військо. До його складу входили селяни і дрібні бояри. За свою службу вони отримували платню. Така собі військова служба за контрактом доби середньовіччя. Чудово. Але де взяти на це гроші? Де знайти фінансування для нових воїнів? Забезпечити їх амуніцією та спорядженням? Князь знову знайшов вихід. Прибутки з прикарпатських соливарень. Саме вони йшли на утримання армії. Військові реформи дали змогу підняти боєздатність галицько-волинських військ. Були взяті найсучасніші зразки зброї – арбалети, кінні обладунки, метальна артилерія тощо. Данило застосовував нову тактику бою. Посередині йшла важко озброєна піхота зі щитами і списами. По боках – стрільці із луками. З літописів дізнаємося, що раніше битва складалася з двох частин. Початковий бій легкої кінноти стрільців та головний удар важкоозброєних полків. Коли стрільці вели бій і обстрілювали ворога, кіннота стояла здалеку і стежила за їх успіхами. Потім списники йшли у бій і стрільці поступалися їм місцем. Уперше спробу об'єднання двох військових підрозділів та застосування одночасно стрільців і дружинників бачимо саме у військах Данила Галицького. Зміни відбулися і в містах. Князь був далекоглядним політиком. Інакше складно пояснити, чому він ще в 1237 році заснував майбутню столицю держави у місті Холм.
Навряд чи він просто вирішив милуватися новим пейзажем за вікном. Це місто було найбільш віддалене як від Галицького боярства, так і від східних кордонів, а відтак від монголів. Але не будемо поспішати і з'ясуємо, навіщо князь починає активно займатися містобудуванням. Тогочасні міста були легкою здобиччю для загарбників. Земляні вали, дерев'яні городниці і ворота були безсилі проти новітніх засобів облоги. Щоб захиститися від небезпек, князь розпочав будувати нові кам'яні міста-фортеці. Холм – нову столицю князівства. Львів, Данилів, Стіжок. Головним нововведенням було обладнання укріплень для використання метальної артилерії. Крім того, у фортецях почали встановлювати кам'яні вежі на зразок західноєвропейських донжонів. Це сприяло більшій ефективності оборони міст. Значно змінилася і економічна ситуація. За часів князювання Данила Романовича в новоутворених містах активно розвиваються ремесла і торгівля, що сприяє розквіту Галицько-Волинського князівства. Отже, в історії Галицько-Волинського князівства князь Данило займає особливе місце. Його історичною заслугою стало об'єднання в одне князівство земель Галичини і Волині. А як ви гадаєте, яка реформа мала найбільше значення? Подумайте про це. Дякую всім за увагу. З вами був Гліб, і це короткий курс середньовічної історії України.